На каналі радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатинки. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми вийдемо на зв'язок із Херсоном. Там нині живе і працює кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпецького університету Артем Петрик. Він приїхав з Литви до рідного Херсону буквально перед Великою війною. Перечуваючи її невідворотність, патріот своєї батьківщини Артем не міг опинитися осторонь. Про те, як усі 8 місяців і 13 днів окупації молодий науковець чекав свого арешту, як змінював місце перебування і зовнішність, як не скорився ворогу і написав книгу «Сни про Херсон», ми розповідали в одному з попередніх випусків «Української хвилі». Життя триває, і за цей час Артем Петрик встиг передати до посольства Литовської Республіки в Україні збережені ним в окупації символи Литовської держави. А досвід науковця стає корисним для земляків, наприклад, лягає в основу дискусій під час публічних заходів. Зокрема, минулого тижня Артем Петрик став учасником круглого столу «Трансформація громад в умовах окупації», організованого в агентстві «Укрінформ» Центром стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Центру близькосхідних досліджень. Досвід виживання в умовах геноциду, постійна загроза арешту окупантами, подальших тортур, катувань, одночасно пошук джерел інформації і постійні думки про убезпечення себе від родинців. Як змінюється свідомість людей навколо? Що можна винести із досвіду окупації і що може стати в нагоді тим, хто ще там перебуває? Яку участь у підтримці громадян України бере Литва? Про це і багато іншого важливого говоримо просто зараз з Артемом Петриком. Ну, по-перше, скажу, що основні теми, які були виділені для обговорення в ході цього заходу, це був інформаційний простір, окупований Херсонщиною, якраз от про те, що ви от частково сказали. Також досвід окупації, набута експертність у людей, які пройшли через випробування перебування під контролем інтервентів. І до того ж наступне питання, як конкретно на практиці окупанти тиснули на людей, в чому це виражалося, яка була протидія українців, що опинилися на окупованих територіях, якраз тиску з боку ворога. Також це наступне питання круглого столу, це був феномен зради в лапках та суспільні розколи і маленький приклад великого спротиву. Крім того, в ході власне круглого столу Сергій Данілов, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень, відомий експерт український, представив результати дослідження фокус-груп з двох деокупованих населених пунктів Херсонщини, неподалік самого обласного центру, це село Станіслав та Зеленівка. Науковим керівником цього дослідження виступила професор Українського католицького університету Оксана Міхеєва. І от, власне, за словами пана Данілова, ідея от проведення фокус-груп виникла в дискусіях про те, як вплинув на громади Херсонщини цей досвід окупації. І, власне, до якого результату прийшли? Що важливо це все робити, тому що, по-перше, зміни ці будуть мати тяглість на самих звільнених територіях, як сказав пан Данілов. Вони будуть позначатися на тому, як функціонують громади, як функціонує влада, як будуть будуватися соціальні контакти, зв'язки, відповідно впливати практично на всі сфери життя. І з іншого боку, знову-таки, це пряма мова пана Сергія, цікаво думати про ті території, які ще досі окуповані, для того, щоб при їх звільненні враховувати досвід правобережжя Херсонщини, максимально ефективно, продуктивно діяти на майбутніх звільнених територіях лівобережної Херсонщини, це регіон Скадовська, Кінійська, Чаплинки, ну і, власне, на територіях там Запорізької області, ще окуповане. І, власне, що показало дослідження, до яких результатів приходить група от Міхеєва і Данілова, що попри атмосферу терору, ворожу пропаганду, зневагу загарбників, місцевого населення, люди в окупації знаходили можливість чинити активний пасивний опір, не підкорятися ворогу і його насадженим правилам з боку росіян. Бо повсюдно, де, власне, мала місце російська окупація, росіяни прагнули залювати людей від альтернативних джерел інформації, насадити в усьому власний порядок денний, власну, таку, як би це сказати, модель мислення. І треба сказати, що спектр от методів для поширення пропагандистських наративів був досить широкий. З цього приводу на круглому столі виступала, і це зазначала, аналітик Центру стратегічної комунікації Ірина Субота. До методів окупантів вона віднесла це блокування доступу до українських і інших альтернативних джерел інформації, створення там власних пропагандистських місцевих медіа, локальних груп у месенджерах, наприклад, роздавання антиукраїнських листівок. Всі ці наративи про один народ, все це витягнуто із нафталіну, там 19-го сторіччя ідея про спільність там українців, росіян.
І, власне, на круглому столі, окрім от того, що доносилася інформація по проведеній роботі дослідницької групи і аналітика подавалася, як мною було вище сказано, продовжили люди ділитися досвідом своїм власним окупаційним. Зокрема, от виступав пан Дементій Білий, це відомий херсонський соціолог, і він член правління Української Герсонської спілки з прав людини. Він розповідав про те, яким чином знаходили альтернативні джерела інформації люди в окупації, з чим був, наприклад, ринок, чим черга в магазині для херсонців, да, це було місце отримання інформації, місце комунікації з однодумцями, да, яким чином люди проявляли свою антиросійську проукраїнську позицію, коли там псували білборди російські, робили там написи на стінах. Тобто, будь-яким чином все це робилося, ну, незбройним мається на увазі, будь-яким чином, що можна віднести до цивільного, ну, спротиву людей. Крім того, на заході виступав ще начальник Софіївської сільської військової адміністрації, от пан Станіслав Захаревич, і проговарювали ситуацію, яка є на території його громади. Ну і власне про також, ну, якби погодилися з тим, що досвід правобережної Херсонщини він актуальний буде і для звільненої Запорізької області. Також присутні були там цілий ряд спеціалістів, експертів в різних сферах. Ну, власне, от, і пан Андрій Нечіпорук, це голова товариства «Лева», це одна з найстаріших українських громадських організацій, вона ще там з 80-х років існує, 20-го сторіччя. Він займався спостереженнями на Сумщині, Чернігівщині, частково Харківщині, в громадах, які також пережили російську окупацію. Ну, це от північний український фронтир, ну, ясно, що там окупація тривала не так довго, як на Херсонщині, тому що, ну, правий берег окупації був 8 місяців, 13 днів, якщо Херсон брати, да? А лівобережна Херсонщина досі в окупації, вже другий рік. Трошки, ну, якби, можливо, не коректно порівнювати з ситуацією там на півночі України. Але тим не менше, що він помітив, пан Андрій, він казав про те, що в регіонах, які, ну, мається на увазі, в громадах, які були ближче до російського кордону, де традиційно десятиріччями, мається на увазі, на півночі, в уявленні людей, можливо, цього кордону як такого не було, родичі там жили в Росії, їздили люди там на роботу і так далі. Стикнувшись з російським світом, в лапках, чітко з'явилася диференціація, тобто поділ на своїх і чужих. Тобто чітке розуміння, що от там те, що за поребриком, це вороже, чуже, те, що несе смерть. І чітке усвідомлення, чітка українська ідентичність. І люди, які до цього часу українську мову або майже побуді не використовували, або там, ну, мало використовували, навіть етнічні, ну, люди етнічно російського походження, тобто вони масово переходять на українську мову і демонструють українську ідентичність не за фактом народження, скажімо так, етнічної приналежності, а по факту добровільного вибору. Що значно важливіше, та, ніж етнічне походження, мається на увазі, да? А це якраз факт того, що людина добровільно стає на сторону добра, скажімо так, і обирає ідентичність українську. Я ж на цьому заході виступаючи говорив про не тільки про свій досвід, наприклад, в окупації, але й про досвід литовський протидії окупаційним режимам. Ми знаємо, що Литовська держава, вона влітку 1940 року була окупована радянськими військами, і наступив такий, ну, дуже важкий період поневолення наземного для Литви. Перед цим ще в березні 39-го року була окупована Клайпіда, Клайпідський край, нацистами. І з перерв декілька років, знову-таки, на німецьку нацистську окупацію, знову там повернулася радянська окупація. І говорили про те, яким чином здійснювали цивільний спротив, і не тільки цивільний, але й збройний спротив литовці, про визвольний рух в Литві і про, власне, ті уроки, яким можна повчитися у народів Балтії, зокрема українцям, мається на увазі питанні консолідації внутрішньої збереження власної української ідентичності навіть в період і в умовах поневолення. Да? Тобто, які конкретно паралелі? Що в Херсоні, наприклад, там на правобережжі, і про це говорив, наприклад, підкреслював пан Дементій Білий, українська ідентичність, чому виражалася? Створений був свій такий окремий паралельний світ. Мається на увазі, херсонці намагалися ніяк не пересікатися з окупантами, створили свій такий український вакуум, якщо можна так виразитися, і намагалися зберігати українськість, ну, в якому плані. Ясно, що ділилися новинами Генерального штабу, яке передавалося там з вуст в уста, намагалися розмовляти українською мовою між собою, зберігали українську символіку. Ми вже говорили під час попередньої передачі, що збереження української символіки, як і символіки там країн Європейського Союзу, наприклад, теж Литви, це було смертельно небезпечно для херсонців, але люди це робили, да, і тим самим демонструючи свою позицію. В чому ще виражався спротив? В тому, що часто люди в обличчя говорили окупантам про те, що їм тут не раді, вони вороги, говорили про те, що їм пора там забиратися геть. Ну, крім того, Херсон з самого початку окупації, як ми знаємо, він був прикладом, ну, скажімо так, організованого спротиву, коли відбувалися масові мітинги, особливо в березні місяці 2022 року, весь світ побачив, що Херсон якби демонструє свою українськість публічно, не лякаючись, і, власне, в обличчя ворогу каже про
те, що Херсон – це Україна. От якось так. Артеме, дивіться, можливо, ви дивилися останнє інтерв'ю Дмитра Комарова з Будановим, і Буданов сказав таку думку, що перемогою все не закінчиться. Тобто ми отримаємо близько 3 мільйонів громадян не просто зі зміненим світоглядом, а зі зміненою психікою. Фактично він говорив про тих, хто перебуває в окупації 8 років. А оці от 8 місяців, от вони кардинально в чомусь змінили людей в Херсоні? Я думаю, що... Якщо говорити про Херсон, тих людей, які мали активну проукраїнську позицію до війни в більшості, вона стала ще більш твердою, побачивши, що є ворог і хто є ворог, і що він прийшов навіть не за містом Херсоном чи за Києвом, він прийшов забрати Україну і душі людей, не тільки території, да? І знищити все, що пов'язане з Україною. Коли побачила, як палять книжки українські, як хапають патріотів, тобто, ну, ясно, що радикалізувався ще більше патріотичний сегмент. Що стосується людей значної кількості, тих, хто був, ну, типу, какая разниця до війни, да? Більша частина з них, я так думаю, за моїми спостереженнями, стали активно проукраїнськими, зіткнувшись, знову-таки, обличчя до обличчя з Росією, з Ордою і з її методами. Якась частина людей проявила свою ворожу по відношенню до української держави позиції, або активно ворожу пішла в колаборацію, або, ну, пасивно ворожу, або, ну, просто пасивно, намагаючись зайняти таку позицію, що, ну, якби, хто переможе, ну, подивитися, бути з переможцями, просто, або просто прожити війну. Я думаю, що, незважаючи на терор окупаційний і, ну, саму атмосферу війни, тому що, ну, коли що Херсон, ну, якби, спочатку, з перших хвилин він, якби, опинився в зоні бойових дій, фактично, з перших годин війни, з першого дня, 24 лютого, тобто він не тільки був в окупації, він був і є прифронтовим містом. І я думаю, що проукраїнський елемент став більш, знову таки, підсумовуючи, став більш активним, твердим в своїй позиції. Окупанти намагалися втрутитися у свідомість людей, да? Вони намагалися ввести шкільну свою програму, намагалися примусово людей змусити слухати їх наративи, пропагували там ідеї ці «Руського міра» з листівок, з газет там і своїх з білбордів, з телебачення свого пропаганду, знову таки, заідеологізованого. Але я хочу сказати, що ідея от якраз єдності там типу трьох слов'янських народів, ну, чим рашисти зараз користуються, ідея того, що там українського народу нема в лапках, вона, ця концепція була програшна. Тому що вже за 30 років, на момент, більше 30 років, на момент початку війни, великої війни, що війна у нас триває з 2014 року, мається на увазі цього великого вторгнення, у нас вже сформувалося, народилося і сформувалося покоління незалежності, для яких от українська держава є цінністю і є повсякденністю. І донести українцям, що української там ідентичності української нації немає, коли вони знають, що вона є, і вони є, ну, свідомі цього. Ну, це абсолютно безглузда штука. І я думаю, що самі окупанти, вони на якомусь етапі зрозуміли, що всі ці спроби херсонцям такі речі доводити, ну, абсолютно безперспективні. Артема, дуже важливим моментом є наявність інформації в окупації або ж її відсутність. Я чув про багато таких випадків, що окупанти говорили людям, мовляв, Київ уже взяли, вже російські війська дійшли до Польщі, ідуть вже по території Польщі, тому не майте жодних сподівань ніяких. Це казалося за умов, коли відсутній інтернет, взагалі електрика, можливість підзарядити гаджети і відсутнє радіомовлення. Тобто, відповідно, люди звикли слухати щось, якісь подкасти в смартфонах, читати інформацію в смартфонах, слухати FM-радіо, а тут всі джерела інформації зникають. От зараз, наприклад, дуже складна ситуація в прикордонні Чернігівщини. Йдуть обстріли Семенівської громади, Новгород-Сіверської громади, і багато існують різних версій, тобто аж до такої, що вони хочуть зайти на якусь кількість кілометрів глиб української території. І от за цих обставин гіпотетичних, важливість от того питання, яким я як журналіст опікуюся, це саме питання середньохвильового мовлення, яке проникає ввечері на велику кількість кілометрів, на відміну від традиційного комерційного FM-мовлення. Тобто є приймачі багато і старих радянських, і нових китайських, які це радіомовлення приймають, і чути там і румунське радіо, і угорське радіо. І до лютого місяця було чути і українське також радіо з Одеської області, поки не вийшов з ладу радіопередавач. От я хотів дізнатися про роль саме класичного радіомовлення. Ви казали про народне радіо, коли в чергах, в інших варіантах дізнаються інформацію. Але саме от чи люди користувалися, чи знаходили ці старі приймачі, нові приймачі, і чи слухали саме на середніх хвилях це українське радіомовлення?
Дякую за питання. Воно слушне, безумовно, тому що радіоприймач, він був чи не єдиним способом, ну, дізнатися актуальну і правдиву інформацію. Тому що, так скажу, зі свого досвіду, останні дні перед звільненням, ну, Херсон 11 листопада звільнили, ну, скажімо так, з початку листопада, єдиний спосіб, якби, комунікувати з реальністю, це було українське радіо, яке ловили старим китайським приймачем з другого поверху будинку, де я знаходився. Ну, от я сидів на приймачі цьому і крутив, люди збиралися, і, ну, кому я довіряв, знали, де я знаходжуся. І ми слухали інформацію про те, що відбувається на фронті. От якраз завдяки такому приймачу узнали, наприклад, про те, що звільнена Снігурівка, Кислівка на Херсонщині, ну, і узнали про те, що українські війська наближаються до Херсона. Адже ніякої інформації іншої не було джерел, тому що світла не була, підірвали ЛЕП, власне, ворог відступаючи, да, не було ні інтернету, там, ні зв'язку. Тому, власне, завдяки якраз радіо українському знали про актуальну ситуацію, обстановку. Я пам'ятаю, що коли, про це вже розповідав минулого разу, що коли слухали ми про взяття Снігурівки, то, хоча на дворі вже був пізній вечір, була комендантська година, і патрулі ворожі, якби мали бути на вулицях, це було небезпечно, бігли підлітки, ну, діти, можна сказати, по вулиці і кричали, що Снігурівка наша. Тобто люди інші так само слухали українське радіо і, ну, отримували інформацію. І на емоціях, не можучи стриматися, вони, знаєш, бігли і кричали. Я думаю, що якраз в тих громадах, які до сих пір являються окупованими, ну, значення якраз подачі інформації з радіомережі надзвичайно важливим є. І, можливо, чи не єдиним засобом отримання цієї інформації. Українська хвиля на ЛРТ Класика. Триває передача «Українська хвиля». Нагадаю, сьогодні у ній бере участь кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпецького університету Артем Петрик. Зараз Артем живе і працює в рідному Херсоні, а говоримо ми з ним про особливості трансформації громад в умовах окупації. Звідки приходила зрада? Від кого? Як кажуть, не бійтеся сильних, а бійтеся слабких. Хто першим зраджував? Говорили про колаборантів, як такових. Було питання колаборації, піднімалося, і піднімалося питання, з яких причин люди йшли в колаборанти. Да? І от, власне, пан Сергій говорив про те, що мотивація основна – це були гроші, там кар'єрний зріст, які обіцяли окупанти, або залякування. Ну, я додав від себе, що, ну, скажімо так, моя думка, в принципі, погодилась колеги з цим, що крім от названого вище, це була ненависть до України і помста. Тому що була, ну, якби, така якась категорія серед колаборантів. Це були люди, які втратили кар'єру, як їм вдавалося, після революції 2014 року. І вони вважали, що Україна от забрала у них шанс дістатися в верхів, так скажемо, владних. І вони точили зуб на Україну на протязі багатьох років. Хоча часто жили дуже досить непогано. Займалися бізнесом, були журналістами, наприклад, місцевими. І тим не менш, вони, ну, чекали ще часу для того, щоб помститися. Як, ну, вони самі, в принципі, про це говорили прямо в Україні. Тому ще одна категорія людей – це були люди, які йшли через ненависть до української держави і помсту на службу до ворога. Говорили про те, що окупанти якраз помсту використовували, як і важіль тиску на людей. Мається на увазі, в чому це вражалося. Під загрозою, як ви говорили, був кожен патріот, який, наприклад, демонстрував свою патріотичну позицію після вже приходу інтервентів. Але крім того, під великою загрозою були всі ті, хто на протязі багатьох років до цього демонстрували проукраїнську позицію. Тобто будь-хто, хто якісь антиросійські з точки зору окупантів наративи просував проукраїнські, він вже був ворогом. І небезпека в чому заключалась? Що від місцевих, від колаборантів, що саме вони допомагали створювати списки, скоріш за все, патріотів, саме вони часто були провідниками для ворога і вказували пальцем, ну, з кого брати. Це була частина повсякденності. Ми знаємо випадки, коли, наприклад, в одній родині чи хлопець, там, да, молодий чоловік, він гинув за Україну, а його батьки проросійські по поглядах приводили російських автоматників на квартиру дружини і тещі. І влаштовували там обшуки і шукали якраз от, ну, свою, скажімо так, невістку, да, дружину от загиблого сина. Да, і такі були випадки. Тому це слушно. Да, момент цей про те, що довіряти не слід було навіть близьким родичам, тому що не знав, чим людина дихає. І взагалі, ну, якби, яка в неї позиція по стану на сьогодні. Була така категорія також серед колаборантів, яких називали свині вишиванки, наприклад. Це люди, які до 2022 року, до 24 лютого, демонстрували всіляку проукраїнську позицію, там співали про калину у лузі, в вишиванках ходили, всім робили зауваження з приводу того, що там хтось як неправильно говорить українською. І, ну, багато було таких персонажів і в сфері освіти, і культури.
А після приходу ворога вони перефарбувалися і стали відданими служителями культу руського міра. Ну, кон'юнктурників вираховувати, можливо, не складно було в цій категорії людей. По-різному. Були люди, які стосовно яких сумнівів не було начебто, що мають бути наші. Але, як виявилося, вони не зовсім не наші. І ще одне питання, як ви зазначили, яке піднімалося на цьому круглому столі, це методи виживання протидії. І всі зараз чекають контрнаступу. Звичайно, це не так просто. Звичайно, ми всі розуміємо, що наступ – це великі втрати. Але разом з тим, от люди, які знаходяться на окупованих територіях, які ви б дали, може, рекомендації стосовно обережності, стосовно спочатку способу якоїсь протидії акуратної такої, ну, яка з мінімумом ризику і одночасно способи виживання і виживання навіть в тих умовах, коли от наші скоро прийдуть, а будь-який наступ він супроводжується з якоюсь артилерійськими обстрілами так само і так далі. Як тут бути? З досвіду своїх відчуттів, які були в період окупації, коли ми самі не знали, яка доля чекає на Херсон, тому що його там брали штурмом, по суті, на початку березня. Ну, спочатку бої течали з Антонівським міст через Дніпро, а потім і 1 березня в самому місті були зіткнення. І ми чекали довгий час, що, скоріш за все, так само українським військам доведеться його брати штурмом. Про це говорили з літа вже, да, що ворог так не піде з міста, тому що це єдиний обласний центр, який на той ході повномасштабного вторгнення окупанти захопили. І ну що тут можна сказати? Запасалися водою. Якщо були там ну генератори, готували їх, робили собі укриття в підвалах на випадок обстрілів. Ну і як люди говорили в той період, ти не чуєш снаряд, який в тебе летить. Якби ти не готувався, да, то абсолютно несподівано може пролетіти там, да, снаряд і все. Ну якби ти загинеш. Сподівалися на Боже милосердя. Ну я кажу, які я не є проповідник. Да? Кожен там має право вірити або ні, але ну про свої відчуття і про відчуття людей, які були навколо мене. Да? Тобто сподівалися, що Бог збереже, що якось воно пронесе по мінімуму контакти з сумнівними людьми. Не бажано вести якісь соціальні мережі, я про це вже говорив. І, звісно, мали люди у нас там в Херсоні по декілька телефонів, тому що ворог проводив чистки і облави по районах, і на вулиці зупиняли з будь-якої причини, просто вам не сподобався зовні зачіска не така, і могли влаштувати обшуки, перевірку телефонів, будь-що, що могло викликати підозру окупанта, могло закінчитися в кращому випадку тим, що відбирали телефон, а в реальності відправляли там на підвали і абсолютно незрозумілої перспективи. Тому бути максимально обережним, в якому плані, ну, знов-таки, урізати сумнівні контакти, по можливості менше виходити на вулицю, менше комунікації, якщо це можливо, з окупантами, ну, то есть, ну, там, не пересікатися з ними якимось чином. Якщо є можливість візуально їх там бачити, да, бачити їх переміщення і так далі, і якщо ви маєте таку можливість, то ясно, що передавати нашим інформацію. Ну, це тут якби всі про це знають. Фіксувати, можливо, десь так, поведінку людей, які навколо від тебе знаходяться, я думаю, щоб зрозуміти, хто поряд на момент, коли прийдуть наші, зрозуміти, хто як себе поводив, мається на увазі з навколишніх, хто колаборував ідейно, хто був примушений, хто просто проживав окупацію. Ще бути пильним, крім того, і до себе, і до навколишніх. Коли це звільнення довгоочікуване відбудеться, які ваші спостереження? Ви продовжуєте знаходитися в Україні і ті території, які звільнені, які їхні найперші потреби після звільнення? Чому може в цих питаннях зараз допомогти Литва? Ваші думки з цього приводу? Ну, я думаю, що Литва, вона і так зараз допомагає по максимуму і в плані озброєння, мається на увазі, всього необхідного там, і що може вона передати, що через неї передається. В плані гуманітарної допомоги і підтримки навіть постраждалих від війни. Так, от ми знаємо, що литовська держава і литовське суспільство через свої благодійні організації, наприклад, підтримує відкриття і шелтерів для жінок, от, які постраждали там від зґвалтувань, в тому числі це і дівчата з Херсонщини, ну це як приклад. Да? Тобто литовська держава, використовуючи той наявний ресурс, який в неї є, вона, ну, я думаю, що допомагає максимально. І, власне, я думаю, що в такому ж ключі, в такій же канві, просто якби будуть переорієнтовані в ці потоки, які йдуть з Литви, допомоги мають на увазі матеріальної, і на новозвільнені громади. Просто якби перенаправити, думаю, що це буде зроблено, цю допомогу, ну, на от, території, в тому числі, Вибережної Херсонщини, які будуть звільнені, чи Південного Запоріжжя. Що потрібно від української держави? Безумовно, це буде необхідність в всесторонній допомозі людям. І не тільки про матеріальне йде мова, а це і має бути і психологічна підтримка. Тому що люди, які пережили окупацію, вони стикнулися там з бойовими діями, бачили там смерті, як часто це було, в тому числі сусідів, руйнування, переживали щоденний стрес. А бачити поряд собою ворога, от цих от ординців з свастиками Z,
з нашивками там ЗОВ, там і женіхи смерті, і тому подібне, от маячня, які вони там на себе ціпляють, які відчувають себе всевладними господарями там життя і смерті на окупованих територіях, тому що у нього в руках автомати. Він прийшов там десь за свого поребрика. Він думає, що він тепер тут може відігратися на людях цивільних в окупації за свої якісь особисті образи, те, що його там принижував цар свій, да, і чиновники царські десятиліття. Він був рабом. Тепер, маючи в руках зброю, він мститься тепер на українцях, наприклад, і говорить про те, що от як ви смієте жити краще за нас? У вас там в селах асфальт і по дві машини в будинках, да, там як це було в тому числі на Херсонщині. І це комунікувати, тобто бачити їх навіть, це стрес. І людям необхідна буде серйозна психологічна підтримка для виходу з подолання посттравматичного синдрому. Тому що я думаю, що це явище масове. Воно стосується як дорослих людей, так і підлітків і дітей. Я думаю, що війна, вона в різних формах. Ну, ясно, що для воїнів, які б'ються на фронті, там, честям і хвала, вона для них одна, але окупація – це також війна. Це інша форма просто. І так само, як і воїнам потрібна реабілітація, вона потрібна і цивільному населенню. І вийти самостійно, без медичної допомоги, без допомоги спеціалістів, з цього стану надзвичайно важко. Коли людина з Херсона, з-під обстрілів, а місто Херсон, я нагадаю, як і, ну, населені пункти правобережжя перебувають під обстрілами постійними, там не точаться бойові дії, безпосередньо мається на увазі на землі. І не так давно Херсон пережив найстрашніший обстріл за весь час після звільнення, вже півроку після звільнення. Обстріл, коли загинуло 23 людини за один день. І коли херсонці, наприклад, прибувають навіть в тилові райони України, на Західну Україну їдуть, навіть в Київ їдуть, попри те, що в Києві також там тривоги є. І все таке, вони, бачачи мирне, спокійне життя відносно в тилу, то есть у них дисонанс відбувається, шок. Тобто люди впадають в панічні атаки, сплачуть. Ну, тобто демонструють всіляко, ну, якби, так би, девіантну поведінку, якщо можна так виразитися. Це зі свого досвіду вам говорю, зі спілкування зі своїми земляками. Тобто, коли ми комунікуємо десь за межами Херсона, десь в тилових районах, то, ну, по-перше, всі шукають своїх людей, які так само пережили стрес окупації, комунікують і намагаються, якби, отримати підтримку морально якраз від земляків. І дуже важко людям адаптуватися до реалії тилового, ну, мирного життя. І тут необхідна психологічна допомога. Я просто наголошую на цьому, що литовська держава, вона, можливо, могла би і в цьому плані допомогти своїми спеціалістами. На наша передача добігає кінця, і хотілося б на завершення. Все-таки ви багато комунікуєте з литовською громадою в Україні, багато комунікуєте з посольством Литви в Україні. Можливо, поділитися досвідом цієї співпраці після окупації? В чому литовці допомогли, як подякувати, до кого звернутися? Хотіли б ви тут в Литві, може, до своїх колег, науковців? Я скажу так, що я говорив минулого разу, повторю зараз, що на протязі всього періоду окупації мене підтримав мій університет, Склапівський університет, інститут історії і археології. Мається на увазі, як підтримав морально, безумовно. Не просто там цікавилося мою долю, цікавилося моїм психологічним станом, цікавилося станом моєї родини. Так само підтримувала мене і громада литовців України, і психологічно, і з посольством ми комунікували. От нещодавно з приводу такої акції я передавав литовські символи, які мною були збережені в окупації. Це герб Литви і два герби Литви і прапор. Нещодавно переданий послу Литовської Республіки в Україні пану Вальдемару Сарапінесу. І сьогодні свої перспективи розділяю з Литовою, з Балтійськими країнами. І в перспективі, при підтримці, я думаю, посольства Литовської Республіки, буде видане нове дослідження моє, яке буде стосуватися новітньої історії, якщо можна так виразити. Крім того, литовське посольство, воно надає мені зараз допомогу в організації театральних постановок за мотивами моєї книги «Сни про Херсон», яка була написана в окупації і видана в цьому році видавництвом «Фоліо». Відомий український режисер Ахтем Сейтаблаєв, він, власне, готує до виходу театральну постановку за цим твором. І я думаю, що перша вистава, дай Бог, якщо все буде добре, вона якраз от пілотно відбудеться в литовському посольстві в Києві. Дякую, Артему, за таку змістовну розмову. Сподіваюся, у вас все добре і чекаємо на перемогу. Слава Україні! Героям слава! Ви слухали передачу «Українська хвиля». Нагадаємо, сьогодні на зв'язку зі студією з України був кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпецького університету Артем Петрик. А передачу до ефіру підготували і провели звукорежисер Соната Ядевичення та журналісти Олена і Олег Головатенки. Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як і завжди, о 14:30. Також «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.